На фото написана фотографія старого козака. Це козак, 4-та сотня, козацький редут. Це дуже такі козаки, були трошки старі. Так розповідає про одну із світлин експозиції хмельничанка Наталя Андрійчук. Жінка каже, на Майдан прибула з 1 грудня по 1 березня, виїхала на Майдан і попала в Хмельницьку сотню. Виставка ця мене дуже вразила. Я по цій виставці дуже бачу, який місяць, які кадри зроблені. От то був на Майдані, вони пам'ятають, бо Майдан розділявся якби по місяцям. Перший такий був якби революційний, отакі прапори, другий був уже такий більш сильний, стягнутий, а третій був табір, от точно як і козацький такий табір. Наталя Андрійчук каже, фото на виставці передають хронологію подій та людей, які 8 років тому стояли на Майдані. Я дуже вдячна Мирославі, пані Мирослава, що вона зробила такі кадри, які я дуже хотіла на Майдані побачити. Ну, внаслідок того, що багато народу і ми сотні виконували якісь певні завдання, я не бачила цих людей. Наприклад, тут є фотографії, де очі Божі. Я їх бачила дуже часто. Тут так хорошо та фотографія. Вони за Україну там стоять, на барикадах б'ються за майбутнє. Фотографії, представлені в цій композиції, розповідає її авторка Мирослава Безман. Це роботи, які були зроблені, починаючи з осені 2013 року по 24 лютого 2014 року. Всі світлини були зняті на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській, там, де проходила Революція Гідності. Це просто українці, які вийшли на Майдан, вийшли під час революції. Ось. І в той момент це були звичайні люди. Тоді, коли відбувалися ці події, вони ще не були героями. Підійшов якийсь дідусь незнайомий і став говорити, навіщо ви це знімаєте, скільки можна знімати, всі ходять. А я повернулася і кажу, ви знаєте, це для історії. І воно так і сталося. Знімків з Майдану багато, каже авторка експозиції, але на виставку підбирала спеціальну добірку. Я підібрала самі митці роботи, які складають одну загальну розповідь. Тобто в мене не було завдання зробити гарні картинки, тільки гарні картинки. Для мене важливо, щоб глядач бачив цільну розповідь. Перегляньте фотовиставку Мирослави Безман «Революція гідності. Погляд серцем» можна до 1 березня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.